Знову ми зустрілися. У нас сьогодні нова квіточка – клівія. І у нас про неї є питання, і ми сьогодні про неї поговоримо. Дуже хороша в уході, дуже хороше себе почуває в притіненні, тому що на сонці вона горить. Багато зараз всі хочуть якісь такі рослини взяти, які в легку полотінь. Тому ця квіточка може стояти на світлому місці розположення, як в легкій полотінні. Тільки не сонце, тому що вона згорить, вона не може себе там почувати. І також ми сьогодні покажемо, як ми будемо з неї далі поводитися після покупки. Ну так ось, наша чудова квіточка після покупки магазина, будь-якого магазина. А в цілому нашого магазина «Ваш сад». Купили ми чудову квіточку клівію. Обов'язково її пересадіть. Чому? Тому що зараз, хоч вона от починає тільки у бутончиках, але ми зараз я вам покажу, який у неї процес з корнями. Бачите, землі практично немає, всі корні, все забито корінчиками. Ми достаємо квіточку, ми бачимо, що в неї дуже забита корніва, тобто нуждається в пересадці. Тому ми зриваємо цей, акуратненько знімаємо. Торф ненужний, злегка оці всі корінчики, які наружні, вони дуже хорошо віднімаються, ми чуть-чуть їх розправляємо, щоб вони, це робиться для того, щоб вони пішли хорошо в нову землю. І вона дуже легко, теж кажуть, ой, вона чи приживеться, вона вже укоріньона, вирощена, вона вже готова, щоб вона у вас росла. Радувала вас красивим цвітінням, тому її треба пересадити. Буквально 2 см на дно дренажа ложимо, обов'язково. Це потрібно для того, щоб у нас хорошо проходимість води була, щоб не було застою. Беремо для квітучих обов'язково ґрунт, насипаємо злегка землю. Зараз ми подивимося, якщо чуть-чуть треба нам додати. Чуть-чуть додаємо, бо квітку не можна углиблювати. Тобто вона повинна бути так, як на своєму рівні висаджена, просто висаджуємо на розмір більше. І бачите, у нас 2 см йде зазора. Це якраз ми положимо якраз новий субстракт, то, що їй потрібен. Вона трошечки росла якби на бок, але ми при пересадці можемо її вирівняти рівненько. І таким чином ми її висаджуємо. Завтра, післязавтра ми її польємо, тому що вона якраз підсихає. А цей ґрунт, який ми висаджуємо, він относительно сирий. Тому зразу її поливати не можна. Якщо зразу полити, дуже багато показують в інтернеті роликів, щоб посадили квіточку і зразу полили. Ну якщо в неї относительно був сирий ґрунт, і ми її пересаджуємо, тобто ще її влаги, достатньо, а тут ще посадили ми трішки, що він ще влажний, тому повинна земля хорошо на треть просохнути. Ви гарненько перевіряєте пальчиком, вона просохла і у вас буде перший полів. По краю ми проливаємо, виходить піддончик водичка, 20 минут він стоїть, напивається і удаляємо лишню водичку. І так до слідуючого по мірі підсихання. Дуже вона любить, щоб її оприскували. Якщо у вас мішають там обої, там стекло не хочете марати, ну, в принципі, ви можете, в неї такий чудовий листок, що ви можете взяти його влажною тряпочкою, там, губочкою і просто протерти. Він дуже чудово виглядає. Гарно розмножується, видає потім, видає красиві такі чудові кустики. Кожен рік вона цвіте. Удобряємо її любим добрим для цвітущих. Любої фірми, яка вам по ціні підійде. Пересадку можна в дальнішому робити десь через 3 роки, не спішіть її пересаджувати. Клівія не любить великих вазонів, вона вас може не цвітоносити і може, що саме найгірше, не справлятися з поливом влажності. Тобто вона буде боліти, корінь буде гнити, вона не зможе, якщо великий вазон посадити, всі хочуть, кажуть, я на виріс посадив, щоб вона там жила, розвивалась, а це для нього дуже погано. Він не буде вам давати, як би сказати, розмножатися кустики і не буде у вас цвітоносити, а буде страдати від великого вазончика. Вона тільки починає
розцвітати, і це дуже їй поспособствує її цвітінню, тому що в неї зараз тут є всі мікроелементи в ґрунті, і для неї це дуже чудово. Ось така у нас вийшла оригінальна, чудова, красива клівія. Виглядає, навіть вазончик підходить до зеленої квіточки, окрашає цей гарний вазончик. До зустрічі з новими питаннями, ми все вам підскажемо. Заходьте до нас на YouTube. На все добре!